Доброго ранку, Україно. Ми продовжимо інформаційний ранок на телеканалі АТР. Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цареградська. Спершу, ніж ми почнемо обговорювати актуальні теми цього дня, згадаємо, чим відзначився цей день в історії. Прошу, сюжет. 4 грудня 1992 року четвертий всеукраїнський з'їзд Народного Руху України перетворив громадську організацію на політичну партію, а її головою було обрано В'ячеслава Чорновола. 4 грудня 1892 року народився Франциско Франко, військовий і політичний діяч Іспанії, генералісимус, диктатор країни протягом 1939-1975 років. 4 грудня 1963 року народився Сергій Бубка, видатний український легкоатлет, чемпіон Європи і світу, багаторазовий світовий рекордсмен, олімпійський чемпіон у стрибках з жердиною, заслужений майстер спорту, кандидат педагогічних наук та Герой України. 4 грудня 1971 року під час одного з виступів рок-музиканта Френка Заппи сталася пожежа, в результаті якої казино, в якому він мав виступати, та вся апаратура групи були знищені. Ця подія надихнула гурт Deep Purple для створення пісні «Smoke on the Water». До речі, цього ж дня Френк Заппа святкував свій день народження. Отже, ми щойно побачили сюжет про те, що відбувалося цього дня в історії. А зараз я готова вже представити нашого гостя Сергій Фурса, економіст. Ми з вами будемо сьогодні говорити про певні зміни до Податкового кодексу. Зокрема, для глядачів я поясню. 4 жовтня Кабінет міністрів схвалив законопроект про зміну податку на прибуток аналогом податку на виведений капітал. І цієї п'ятниці президент Петро Порошенко повідомив про те, що повністю підтримує такі зміни. Давайте зупинимося, почнемо з того, власне, що таке оцей податок на виведений капітал. Ну, дивіться, в нас є зараз підприємства, юридичні особи, які отримують певний прибуток. І, наприклад, там продали ви стаканів на 100 гривень, ваш прибуток 10 гривень. І ви з 10 гривень платите 18%. Наразі вам кажуть, добре, ви заробили, байдуже скільки ви заробили, якщо ви всі ці гроші залишаєте в компанії, то податок 0. Якщо ви раптом кажете, а я як власник хочу собі взяти якусь певну долю з цього прибутку, оця доля буде оподатковуватися. Це те, що називається дивіденди. Так? Дивіденди будуть оподатковуватися. Всі гроші, які залишаються в компанії, вони залишаються в компанії. Цікаво, є також цитата, точніше слова Петра Порошенка про те, що подібні зміни, вони передбачають певні ризики, а саме скорочення надходжень до державного бюджету. Якщо говорити про ці ризики, в якому розмірі вони можуть бути? Ну, якщо вірити Міністерству фінансів, а причин не вірити йому немає, це 50 мільярдів гривень. 50 мільярдів гривень. Ну, сума насправді значна. Тобто, наскільки це ефективно, така заміна податку? Що це дасть країні? Насправді, я не впевнений, що це потрібна зміна і що вона на часі, тому що насправді в Україні немає такої проблеми з розміром податків. Звісно, для кожного бізнесу, чим менше податки, тим краще. Проте зменшення податків можна так зрозуміти, коли в нас дійсно велике податкове навантаження. В Україні невелике податкове навантаження, якщо ми порівнюємо там з середньоєвропейським рівнем чи там плюс-мінус середньосвітовим. Тому коли тут просто є ще один ризик, оці 50 мільярдів в нас мінус, так, а це витрати. Це 5% від бюджету. Ми розуміємо, що якось будуть намагатися, наприклад, компенсувати. Компенсувати як? За рахунок можна збільшити тиск на бізнес, який працює легально. І тут буде зовсім зворотній зв'язок. Тому, звісно, зменшення податків – це завжди добре, але треба розуміти, що є якийсь баланс, і наразі такої нагальної потреби в зменшенні податку на прибутку немає.
Знову ж таки, у своєму коментарі Петро Порошенко говорить про певне стимулювання інвестицій, що заміна цього податку, вона стимулюватиме інвестиції, в тому числі там закордонних інвесторів. Ну, насправді це якась така досить загальна фраза, яка, мені здається, українцям не досить зрозуміла. Чи дійсно ми можемо говорити про оце стимулювання інвестицій, про їх залучення? Ну, про залучення інвестицій, тим більше закордонних, навряд чи. Ну, ж таки, коли приходить закордонний інвестор, він ніколи не питає про податкові пільги. Ну, якщо справжній інвестор, так? Йому треба правила гри, йому не треба податкові пільги. Стосовно, чи збільшиться певні інвестиції з боку, наприклад, українського бізнесу, можливо, частково, тому що, знову ж таки, ви, якщо не сплачуєте податок на прибуток, то цю частину ви можете залишити в компанії, а це підуть якісь там капітал вкладення на там, збільшення виробничих потужностей. В певному обсязі це буде стимулювати. Я не знаю, чи є якісь розрахунки, які покажуть, наскільки це сильно стимулює. Проте казати, що це визначним чином змінить ситуацію з інвестуванням в Україні, ні, не змінить. Збільшить, так, збільшить. Але закордонних інвесторів це не залучить більше, а внутрішнє, ну, це не буде таким визначальною зміною. От я, насправді, всі запитання, які я до вас адресую, вони всі виходять з оцієї промови, з коментаря, навіть не промови, а коментаря Петра Порошенка стосовно заміни цього податку. І, якщо чесно, у мене запитання виникають буквально до кожного речення, яке там написане. І от наступне, що він сказав, те, що ця заміна податку, вона має величезне антикорупційне значення, величезне спрощення ведення бізнесу, зниження собівартості і переведення абсолютної більшості українського бізнесу з потенційно тих, кого можуть звинуватити у якихось кримінальних кроках. Ну, там далі продовжується цитата. Але от зараз така в нас хвиля боротьби з корупцією. Чи має це от цю антикорупційну складову? Я не бачу тут антикорупційної складової. А чому тоді про це говорить президент? Ну, тому що це треба якось продавати те, що... Ну, це популярні тези. І коли ви з одного боку боретесь з антикорупціонером, треба казати, що ви боретеся з корупцією. І ви до будь-якого там можливості долучаєте це твердження, наприклад, що цей законопроект зменшить корупцію. Чому? Я не бачу, чому насправді. А чому він не зменшить? Ну, якщо президент це говорить, напевно, він якось може і аргументувати. Заперечте, будь ласка, аргументами. Ні, ну, а знаєте, завтра прилетять рептилоїди, а я скажу, ні, завтра не прилетять, а ви скажете, аргументуйте, чому вони завтра не прилетять. Ну, я не можу аргументувати, я не можу доводити, що я не верблюд. Насправді, в нас були проблеми з податком на прибуток, коли ще за часів Азарова, прем'єр-міністра, українські компанії переплачували наперед дуже багато податку на прибуток, наприклад. І це дійсно це було і незаконно, і трошки корупційно, гроші використовувалися наперед, витягаючи з бізнесу. Наразі такої проблеми немає. І податок на прибуток – це є досить простий податок, насправді, для адміністрування, тому я не думаю, що там якісь фундаментальні зміни створюються. Продовжую цитувати цей коментар, тому що ще не закінчились цікаві тези. За словами президента, приховування прибутку та малювання фіктивних збитків, чим наразі змушена була займатися більшість бізнесу, тепер втратить повний сенс. Ну, давайте поговоримо, напевно, чому, власне, більшість бізнесу змушена цим займатися і чи дійсно вона цим займається? Ні, бізнес частково цим займається. І чому? Тому що ніхто в світі не любить платити податків. Ну, це в Америці, в Європі ніхто не любить платити податки. Податки – це зло. Про це необхідне зло. І так само ухилялися бізнесмени і в Штатах, наприклад, від оподаткування, фіктивно зменшуючи свої прибутки. І так само оптимізують свої прибутки і оптимізують плату податків. Ми маємо приклад, як Apple, яке зареєстровано в Ірландії. Так? Ну, там в них нічого немає, але вони зареєстровані для оптимізації сплати податків. Просто тут є законні механізми, а є там деякі незаконні механізми. Тому, використовуючи всі законні механізми, завжди підприємства у світі можуть стимулювати себе платити менше податків, якщо можна сказати, а в Україні в них є ще цілий арсенал незаконних засобів. Ви зазначили про інші держави, про міжнародний досвід. Якщо говорити про закордонну ситуацію, взагалі як в інших державах з податками ладнають? Ну, тобто ми також розуміємо, що скрізь намагаються ухилитися, але тим не менш. Ну, ми розуміємо, що порівнювати Україну і США неможливо, тому що все ж таки там, напевно, податки більше, краще сплачують. Так, вони краще сплачують. Там вже є ця фраза, що все світ відворотно, окрім смерті та податків. І насправді єдина причина, чому в Штатах сплачують податки, бо якщо ви не сплатите податки, ви як Аль Капоне сядете у в'язницю. Все. Це єдина причина, з якої всі платять податки, тому що є безвідворотня відповідальність.
І виходячи з цього, з вашої відповіді, у мене наступне запитання: як власне запровадити таку систему в нас в країні? Чи на це ніколи не піде влада, тому що їй самій це не вигідно? Ну, по-перше, просто є питання верховенства права, яке в Україні відсутнє. І це найбільша проблема. А це лише частина цієї проблеми. І так в нас насправді там питання з тим, щоб збільшити оподаткування, не треба збільшувати податків, треба змушувати всіх чесно платити, так? Тому що в нас дуже висока тіньова економіка і вся ця вакханалія ФОПів, коли ми приходимо в спортзали, ми приходимо в ресторани, нам ФОПи, на касах в супермаркетах ФОПи. Так само, як коли ми кажемо про деофшоризацію, трансферне ціноутворення, там є величезний потенціал для того, щоб покращити адміністрування існуючих податків. І тому я не думаю, що там змінення самої форми оподаткування щось додасть до цього. Ну, тим не менш, як ми бачимо, підтримує цей законопроект такі зміни і президент, і Кабінет міністрів. Якщо проголосують в подальшому за цей законопроект, то зміни набудуть чинності з 1 січня 2019 року. Ну, і швидше за все ми розуміємо, що, напевно, так воно і буде. Давайте спрогнозуємо ситуацію у випадку, якщо все ж таки буде введений цей податок, ну, точніше, замінений, то, ну, на що нам чекати? Тому що вони дають, насправді, таку досить, ну, спокійну таку статистику про те, що так, можливо, у нас буде дефіцит бюджету перші 2 роки, але вже на третій нас там чекає просто золоті гори. Що можна сказати? Це, знаєте, із серії, а потім шах здохнуть, або падішах, або ішак здохне. Ну, тобто, через 3 роки все буде добре. Тобто, в нас є дефіцит 50 мільярдів, так чи інакше його треба компенсувати. Як будуть компенсовувати цей дефіцит, невідомо. І це найбільша проблема, насправді, тому що якщо ви пропонуєте якісь новації, то вам треба запропонувати, як з цим жити далі. Цього не було, наскільки я розумію, запропоновано. Як компенсувати ці 50 мільярдів гривень? Ну, мені просто все ж таки не зрозуміло, звідки беруться такі цифри. Тому що, знову ж таки, апелюючи тим, що якщо будуть прийняті ці зміни, то ВВП зросте до 7%, при існуючому у 2-3%. Ну, не зросте ВВП до 7%. Ну, це цифра зі стелі взята, вона ще й більш фантастична. Вона суперфантастична. Тому я думаю, що про цю суму, про це зростання ВВП взагалі не треба розмовляти. Що можна зробити для того, аби все ж таки ВВП зріс? Ну, виходячи з цієї ситуації, що є от наразі. У нас все записано в меморандумі з МВФ. Якщо ми все робимо там, що там записано за 2 місяці, у нас через рік зростання ВВП буде там 5-10%. Легко, взагалі легко. Введення одного ринку землі дасть нам 1-2% ВВП зростання на рік. Що ще прописано в меморандумі? Приватизація, боротьба з корупцією. Це основні речі. Насправді, боротьба з корупцією і верховенство права – це найбільші проблеми, які є в Україні, які стримують інвесторів. Приватизація – це відсутність сигналу, і це також корупція. І відсутність цих правил гри, так як відсутність ринку землі, який існує вже по всьому світі, там крім Північної Кореї, Венесуели, Куби і так далі. Всі ці речі, які ми вигадуємо українські велосипеди, отут це стримує від інвестицій. Але головне, звичайно, це верховенство права. Ну, верховенство права – це вже така якась, хоча він у нас закріплений в Конституції, втім, ми бачимо, що це насправді якась нездійсненна мрія, на жаль. Але от все ж таки ваш прогноз, або ж, я не знаю, можливо, поради, або як це має виглядати в ідеалі взагалі, що потрібно зробити для того, аби все ж таки вийти з цієї ситуації. Тому що, ну, добре, є меморандум з МВФ, правильно, але боротьба з корупцією, ну, от нам запропонували чергові зміни і кажуть, що ось вона, будь ласка, ми боремося з корупцією. Дивіться, в Раді лежить вже там, можна назвати там депутатська сотня законопроєктів, які вже готові, які треба просто проголосувати, вони там роками лежать. Це просто приходите там, голосуєте те, що Мінфін приготував, служби фінансових розслідувань, голосуєте антикорупційний суд, робите приватизацію, голосуєте закон про захист прав кредиторів, дерегулятивні речі, які там є. Там просто безліч законопроєктів, які швидко імплементуються. Закон про валюту, наприклад, те, що у нас дуже обмежені доступ іноземних інвесторів до внутрішнього ринку і дуже багато обмежень. Воно все лежить вже в Раді. Там просто треба взяти і проголосувати. Там і не треба нічого вигадувати. Насправді, чому чудова ситуація в Україні? Тому що що робити, всі знають. Ну, тобто, це от в Америці зараз складно, так? Вони попереду світу цього, що їм робити, невідомо, так? Там завжди терра інкогніта. А в Україні все відомо, все вже всі давно в світі зробили. Нам треба просто повторити, а потім вже думати, що ж нам такого вигадувати. Ну, вигадувати насправді щось доведеться, тому що
Ну, знову ж таки, отакі новини. Чому ми, в принципі, вирішили обговорювати цю тему? Тому що, як на мене, отакі повідомлення, які насправді не обговорюються забагато у ЗМІ, вони десь там нібито провскознули, про це сказали, але тим не менш видно, що влада робить те, що їй зручно. На вашу думку, чому не голосуються ці законопроекти? Чому Кабмін підтримує? Ну, тобто, я хочу почути просто ваше ставлення до цього. Ну, цей законопроект, він такий популістичний характер носить, тому його зараз і підтримують. У нас наближається 19-й рік, наближаються вибори, і тому, звісно, такі законопроекти і такі речі будуть з'являтися. А чому багато не робиться? Тому що завжди будь-яка реформа зачіпає корупційний інтерес. І це завжди є проблема, тому що ми побачили, наприклад, ви розумієте, от коли робиться щось, далі є результат. От дозволили Національному банку зробити реформи, прибрали всю цю купу, вибачте за слово, лайна з банківського ринку, і ви бачили, що відбувається. Ви бачили, які там мітинги і так далі, і так далі. Всі ці люди за гроші ходять, тому що багато корупційних інтересів. От наразі, наприклад, лежить в Раді законопроект про спліт, так званий, щоб віддати зараз всі схеми з банківського ринку пішли на страховий. І там все роздулося, і там нема регулятора. І згідно з цим законопроектом, Нацбанк має стати регулятором страхового ринку. Вже 2 роки лежить законопроект. Він передбачений співпрацею з МВФ. Всі давно сказали, так, нам потрібно це приймати. 2 роки лежить. Чому? Тому що всі розуміють, що якщо Нацбанк прийде на страховий ринок, там схеми доведеться закривати. Це відразу вдарить по багатьом корупційним інтересам. Тому цього не робиться. Так само з будь-якою... Або там закон про захист прав кредиторів лежить в Раді. Це закон, який має дозволити банкам кредитувати більш вільно, тому що найбільша проблема, що не повертають кредити банкам. Не тому, що не можуть, а тому, що не бажають. Але хто не бажає повертати кредит? Ті люди, які сидять в Раді. Так? І вони не будуть голосувати проти себе, щоб якось змушувати їх віддавати ці кредити. І такі речі постійно вилазять. Ну, стосовно банків, те, що ви сказали, і насправді я маю такий дещо контраргумент, але він виключно базується на баченні народу, тому що ви говорите, прибрали з банківського ринку купу лайна. Але ж все ж таки, це були робочі місця. І насправді люди, які там працювали, робочі місця. Я маю на увазі не голів правління цих банків, а, я не знаю, операторів кол-центру, які працюють у відділеннях, вони лишилися без роботи. І тому сказати, що, звісно, там були мітинги, і нам відомо, що були і проплачені, але тим не менш, у людей завжди постає питання. Оці зміни, які на нас чекають, тобто, як довго ще треба буде терпіти і затягувати паски? Ви розумієте, якщо робити все швидко, то не треба було довго терпіти. Це все можна зробити на протязі півроку, можна було б зробити. Просто що це не робиться на протязі півроку. А коли ви кажете про робочі місця, ну дивіться, якщо в агентурна мережа ФСБ в Україні також має робочі місця. Так, давайте тримати ці робочі місця. Чи там давайте наркокартель зробимо, це буде робочі місця, ці люди будуть виробляти, продавати і так далі. Люди будуть отримувати гроші. Але ж вони працюють не так, як економіка має працювати. Тому я зрозуміла вашу позицію. Добре, виходячи з того, знову ж таки, що ми сказали про ці законопроекти, які є, на вашу думку, це скликання у Верховній Раді, воно ще буде якось це голосувати, чи можемо чекати тільки після виборів якихось змін? Ну, ви знаєте, цієї осені раптово вони почали голосувати досить так жваво, тому надії начебто нема на те, що передвиборчий рік вони щось добре проголосують, але ця осінь показала, що якщо раптом щось трапляється, то вони можуть голосувати. Ми бачили медичну реформу, пенсійну реформу, тобто люди іноді голосують. Тому побачимо, ми сподіваємося на закон про приватизацію, про те, що приймуть найближчим часом, наприклад, цей закон. Ну, бюджет вони, звісно, завжди приймають. Там антикорупційний суд – це вже величезне питання, проте там принаймні закон про приватизацію. Тож, звичайно, всю цю умовну депутатську сотню вони не проголосують ніколи, так? Але певні речі з ефективністю 5%, так, може щось буде зроблено. Я вам дякую за вашу думку. От ми почули, що думає економіст Сергій Фурса з приводу змін до податкового кодексу. Ми перериваємося на декілька хвилин, після чого повернемося у студію, будемо говорити далі про цікаве, тож не перемикайтесь.